Чергову машину захисникам України передали кропивницькі волонтери у зону бойових дій. Гроші на автівку зібрали в рамках акції «Творчі волонтери». Мікробус придбали у Польщі за 150 тисяч гривень. Ще 20 тисяч гривень витратили на ремонт. Два тижні він в Кропивницькому, ми займалися підбором деталей і безпосередньо ремонтом. Дуже форсували цей весь момент, тому що хлопцям необхідна автівка якнайшвидше. Не буде вона відстоюватись зараз на відпочинку, тому ми максимально швидко сьогодні дроблювали її, щоб саме сьогодні її відправити, тому що у хлопців якраз є можливість виїхати нам на зустріч, і наші волонтери-водії передадуть її. Машина у відмінному стані пройшла повне обслуговування, каже водій-волонтер Дмитро. Це Т5 Volkswagen, об'єм 1,9 літра, дизель, механічна коробка передач. До речі, в АТО хлопцям більш потрібна механіка, ніж автомат. Машину зробили, машина на повному ходу, і я певен, що вона послужить гарну службу нашим хлопцям. І все зробить для наближення нашої перемоги. І все буде добре, все буде Україна. Також волонтери Кропхабу загрузили автівку усім необхідним, що просили хлопці. До коробок поклали їжу, швидкі супи, тушонку, пиріжки, чай, печиво, нижню білизну, каремати, маскувальні сітки, ліки та дитячі малюнки для підняття бойового духу. Мій мужній український воїн, мій захисник, мій Янко, дякую тобі за мужність і відвагу. Благаю, повертайся живим, ми переможемо, все буде в Україні. Настя, 8 років, місто Кропивницьке. Крім цього, у списку потреб був тепловізор, який коштує 80 тисяч гривень. Придбати його допомогли небайдужі люди. Тепловізор нам допомогли благодійний фонд Transparency International Ukraine. Разом Настя Козловська почула, що ми шукаємо тепловізор для хлопців і допомогла налагодити цей місточок. Тобто це як благодійний фонд передає нашими руками, ми передаємо хлопцям. Тому у них сьогодні подвійна радість, тому що два таких дороговартісних девайси йдуть від волонтерів з Кропивницького холодноярським бійцям. Тобто це така магія відбулася сьогодні. Акцію зі збору коштів для потреб ЗСУ творчі волонтери спільно з Кропхаб продовжать і надалі до перемоги. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.